Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемось, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі. Та віримо у перемогу ми на рідній нам землі. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Yeah.